Вітаю! У Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Без зарплат і компенсацій. Чому із суднобудівного заводу у Миколаєві звільнили людей, нічого не заплативши? Надія є. Учені 2 роки вивчали шанси Чорного моря на екологічне відновлення. Що дізналися? Дорогу молодим. Навіщо Польща звільнила молодь від податку на прибуток і як це стосується українців? Юдейський джин. Іран звинуватив Ізраїль у чаклунстві. Яких чарів Тегеран боїться найбільше? Розібратися із НАБУ та ГПУ просять ДБР, судді окружного адмінсуду столиці. Вони поскаржилися у Держбюро розслідувань на нещодавні обшуки, бо вважають це втручанням у правосуддя. У чому підозрюють суддів і що у них шукали? Подробиці далі. Зі зброєю за зачиненими дверима. Забезпечте право на правову допомогу, не порушуйте вимоги під час проведення обшуку. І повністю заблокувавши роботу. Зазнав певних пошкоджень сервер адміністративного суду. Були вилучені адміністративні справи. Обшуки в окружному адмінсуді столиці співробітники НАБУ та ГПУ провели ще у п'ятницю. За словами суддів, процесуальні дії відбулися з порушеннями. Та там порушень стільки вбили. Обшук був проведений на підставі ухвали Деснянського районного суду міста Чернігова. Цікаво те, що ухвала немає повного тексту. Фактично це навіть і не процесуальний документ. Замість підозр ми почули те, що проекти повідомлень направлені до керівництва Генеральної прокуратури. Це підтвердив і керівник управління спецрозслідувань ГПУ Сергій Горбатюк. Однак очільник Генпрокуратури Юрій Луценко заявив, що до нього ніхто не звертався, а всі підозрені йшли до заступника генпрокурора. За даними слідства, судді начебто обговорювали можливість уникнути кваліфікаційного оцінювання, нібито через хворобу. А також навмисно подавали позови, щоб зупинити повноваження членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. На думку слідчих, таке втручання розв'язало руки суддям під час Майдану. І як результат – обшуки з порушенням законодавства. В ухвалі більш-менш чітко прописано місця, де повинен бути проведений обшук, а це робочі місця працівників апарату суду і помічників певних суддів. Фактично була заблокована діяльність всього суду, а заблокована діяльність його інформаційного центру, справи були зняті із складу і взагалі суд, власне, не працював. Вилучили, за словами адвоката, не лише справи щодо Майдану. Слідчі забрали із собою адміністративні протоколи на ім'я директора НАБУ Артема Ситника та очільника управління спецрозслідувань ГПУ Сергія Горбатюка. Це наказ про реорганізацію його колишнього підрозділу. Директор НАБУ повинен бути в Сарнах, де повинен був розглядатися адміністративний протокол про корупцію. Це стосується його відпочинку. Але замість того він вийшов на брифінг і щось собі розповідав. За словами адвоката, слідчі дії були показовою виставою. Є гучні заяви, є такі пафосні затримання, є досить класно зроблений піар на кожному такому, на кожній такій події. 5 років ми очікуємо все ж відповідь на питання. Хто є організаторами, безпосередніми виконавцями вбивств на Майдані? Ми цього не почули. І департамент Горбатюка про це нам не розповідає. Він розповідає лише кожного разу на кожному круглому столі, ток-шоу тощо про перешкоди, які йому роблять там заступники генерального прокурора, сам генеральний прокурор. На обшуки та підозри з боку НАБУ відреагував Юрій Луценко. За словами його прес-секретаря Лариси Сарган, звинувачення є безпідставними. Остаточне рішення, чи підписувати підозри, генпрокурор прийме в четвер. В окружному адмінсуді столиці вже звернулися в ДБР. Там зареєстрували заяву про втручання у правосуддя. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал Інтер. Виборчі баталії у 105-му окрузі. Представники одного із кандидатів оскаржують результати волевиявлення. Чому? Про це у матеріалі. Склад Верховного суду сьогодні розглядав позов Сергія Медведчука, кандидата у народні депутати по 105-му округу. У суді позивач оскаржує незаконні дії Центральної виборчої комісії. Зокрема, результати голосування на окрузі, які ЦВК оприлюднила на 2-ту добу після виборів. Хоча остаточний підрахунок члени окружкому здійснили 26 липня. При всьому цьому, ту інформацію, яку отримав відповідач 22 на 23 в ніч,
І коли вже 23 липня 2019 року 12 членів ОВК номер 105 написали відповідний акт, відповідну заяву на адресу відповідача відносно того, що не підраховано всі 100%, що ця інформація не відповідає дійсності, відповідач, порушуючи діюче законодавство України, жодним чином не відреагував. Як сталося, що на сайті з'явилася інформація щодо підрахованих 100% протоколів на 105-му ОВК, у той час як члени комісії голоси ще рахували, представник ЦВК пояснити не зміг. Мовляв, слідкувати за цією інформацією Центрвиборчком не зобов'язаний, а вся відповідальність на голові окружної комісії. Центральна виборча комісія як колегіальний державний орган діє в спосіб межах, визначених законом. Відповідно, є стаття 94, пункт 4 щодо передачі інформації від окружних виборчих комісій до Центральної виборчої комісії оперативної інформації. Оперативна, ваша честь, яка Центральна виборча комісія повинна негайно розмістити на офіційному веб-сайті. Представник ЦВК заявив, дані з офіційного сайту державного органу не обов'язково мають бути достовірними. Буцімто й жодної юридичної сили вони не мають. Колегія стала на бік Центрвиборчкому і у задоволенні позову відмовила. Взагалі, представник відповідача Центральної виборчої комісії запропонував читати всім там 25-ту статтю закону про вибори народних депутатів. Тобто у нас народ, пересічні громадяни, вони всі повинні вставати та лягати з законом про вибори народних депутатів, хоча на самому сайті жодним чином не зазначено про те, що та чи інша інформація є попередньою, немає юридичної сили. Судова тяганина щодо ситуації на 105-му окрузі триває й у Луганському окружному адмінсуді. Зокрема, там заявляють про масові фальсифікації. На дільницях фіксували системні порушення, видачу кількох бюлетенів в одні руки, каруселі, голосування військовослужбовців по мажоритарці. Зміни у протокол з результатами члени ОВК вносили щонайменше 6 разів. Крім того, кількість виданих бюлетенів не співпадає з кількістю людей, які прийшли на дільниці 21 липня. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер. Триває судова боротьба і на кількох округах Донецької області. Там кандидати теж заявляють про масові порушення і фальсифікації. Про що йдеться, дивіться далі. Мінування дільниць як спроба перемогти на виборах. У прифронтовому Турецьку на 52-му окрузі вже понад тиждень триває виборчий скандал. Суди розглянули близько 10 скарг щодо порушень. Боротьба за голоси точиться між кандидатами від двох політсил. Представники кандидата від опозиційної платформи «За життя» Олега Погодіна стверджують, що опоненти від партії «Батьківщина» використали псевдозамінування, аби затягнути підрахунок голосів. Крім кандидата Погодіна, наскільки мені відомо, також і інші кандидати, враховуючи ті обсяги фальсифікацій, коли просто волевиявлення людей було викривлено. Інші кандидати з різними політичними поглядами і позиціями, вони також звертаються до судів для того, щоб покласти край цим фальсифікаціям, але, на жаль, суд підтримує не людей, не їх вибір, а підтримує фальсифікації, підкуп, даючи зелене світло таким ганебним явищем, як мінування, як підкуп. 7 апеляційних скарг уже позаду. На черзі щонайменше 5 судових засідань. Проте реакції досі ніякої. Тож сторона кандидата вимагає перерахунку голосів. Із такою заявою звернулась безпосередньо до голови держави. Ми просимо безпосередньо президента, звісно, в межах його повноважень, звернути увагу на ту ситуацію, яка відбувалася в 52-му окрузі. І я вважаю, що на сьогоднішній день президент должен обратить внимание, каким образом формируется у нас высший законодательный орган. Если он формируется на сегодняшнем этапе с помощью фальсификации и подкупа, то каким тогда будут законы, которые будут выпускать эта Верховная Рада? Если сегодня человек, который приступает к закону и пробивается в Верховную Раду, собирается там делать какие-то законы и принимать, то тогда вопрос будет к самой Верховной Раде. У поліцилі вирішили, що цього недостатньо, і власноруч принесли звернення до офісу Володимира Зеленського. Олег Погодін, наш кандидат по 52-му округу від опозиційної платформи «За життя», по соціологічним опросам, по екзит-полам, отримав 100% победу в этом округе. Но после манипуляции, фальсификации, после того мародерства, которое провела там партия «Батьківщина», окружная комиссия переписала результаты выборов. И поэтому у нас остался последний шанс. Мы обращаемся к президенту, как к гаранту Конституции нашей страны, навести порядок, детально разобраться. Мы очень детально описали
все нарушения, все те проблемы, которые есть. Не менш серйозна ситуація і у 50-му окрузі. Там безслідно зникли протоколи з мокрими печатками. Разом із ними члени ОВК. Вони із документами вирушили до Києва, де із ними було втрачено зв'язок. Это первый случай в моей политической жизни, что я вынужден обратиться к президенту Украины, к общественности, поскольку я принимал участие во многих выборах мажоритарных, я всегда выигрывал, но то, что произошло в 52-м округе, это, ну, мне кажется, уже вызов. Вызов не только грубому нарушению закона, а всем тем людям, которые действительно за эти годы рассчитывали выбрать депутата честных, открытых выборах. Но мы считаем, что сегодня там, где идет война, там, где люди каждый день страдают, но несмотря ни на что пошли на выборы, пошли и поверили, что действительно могут повлиять на ситуацию и доверить право представлять их интересы в парламенте тем людям, которые 5 лет были с ними вместе. Были на войне, той политической силе, которая получила абсолютное большинство во всех округах Донецкой области. Наталія Королевська запевняє, кандидати від партії «Батьківщина» порушили виборче законодавство. За її словами, в опозиційній платформі «За життя» можуть надати докази фальсифікації. Юлія Жашко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Не переплачувати за газ і тепло, закликає Сергій Каплін. На своїй сторінці у Фейсбуці політик нагадав, що усі споживачі мають право вимагати перерахунку тарифів за останні 3 роки. Адже окружний адмінсуд Києва визнав незаконною постанову Кабміну про підвищення тарифів ще у 2016 році. Щоб не платити зайвого, на думку Капліна, слід написати заяву на адресу підприємства, що надає послуги, а у разі відмови – судитися. Я ще раз хочу заявити, що ціни на газ для населення завищені мінімум в 3-4 рази. І українська держава має можливості постачати найдешевше паливо, найдешевше тепло у світі для українських громадян, бо ми треті у Європі за розвідкою і видобутком газу, яке повинно, згідно чинного законодавства, використовуватися виключно на потреби населення. Хочу заявити, що достатньо рішення уряду. Порошенка за грати, Одіссею медалі. З таким закликом під стінами біля Шевченківського райвідділу поліції Києва зібралися десятки колишніх учасників АТО. Там допитували Миколу Макеєва, це його позивний Одіссей, який минулого четверга під час мітингу біля ДБР застрибнув на капот машини Петра Порошенка. Тоді його, я нагадаю, затримала охорона 5-го президента. А сам Макеєв пояснює свій вчинок тим, що хотів передати Порошенкові бронежилет, у якому воював на сході країни. 3 людей загинули у результаті ДТП на Закарпатті. Трагедія сталася поряд із селом Неліпино. Легковик із іноземною реєстрацією на швидкості влетів у вантажівку. 2 пасажирів одразу загинули на місці. Ще одна жінка померла у лікарні. Врятуватися вдалося лише водієві цієї вантажівки. Його автівка моментально спалахнула. Пожежники гасили полум'я близько години. І зараз причини цієї аварії з'ясовують правоохоронці. Я бачив тільки, що відбійник відкинуло машину. Я якраз з опорою дивився. Я однозначно, що це втікав. По всій вірогідності, що то був заснув водій легкої машини. На встрічку легковая вискочила. Так, да, він різко вилетів мені на встрічку. Я входив в обочину вже, тормозив, і воно загорілося все одразу. Генерала Віталія Глуховерю таки звільнили. Про це повідомили у Нацполіції України і уточнили, що начальник поліції Дніпропетровщини сам подав рапорт. Я нагадаю, днями в інтернеті з'явилося відео із нагрудних камер патрульних. На ньому вони зупиняють водія Глуховері за порушення правил. Той телефонує шефові і за кілька хвилин патрульних затримує спецпідрозділ КОРД. З'ясувалося, що інцидент стався ще рік тому, але кадри оприлюднили тільки зараз. Сразу вам говорю, я боюсь только одного, что я стану картой или пешкой, или кем, как это правильно выразить. В общем, из-за этой ситуации кто-то хочет занять должность генерала, и это все не из благих намерений делается, как на мой взгляд,
а просто для перемены власти. И мной воспользовались как картой, поэтому сразу говорю, кто там что думает, я тут ни при чем, не имею никаких претензий. Мы этот вопрос решили еще в тот момент. Мільйонні борги із зарплати у Миколаєві. Колишні працівники одного із заводів вийшли на акцію протесту. Чому їм роками не виплачують гроші, з'ясовувала Марина Михайловська. Близько півсотні колишніх суднобудівників зібралися сьогодні біля Миколаївського заводу. Колишні працівники вимагали, аби з ними розрахувалися. Їх усіх звільнили через скрутне фінансове становище підприємства. Пані Світлана пропрацювала тут майже 40 років. Минулої осені жінку скоротили, не виплативши ані зарплатні, ані вихідної допомоги. 5 років теж нам вішали лапшу на уші. Да ви подождіть, да ви потерпіть, да от у нас все буде. І це типова історія для державного підприємства Миколаївського. Суднобудівний завод. Колись він був одним із найбільших кораблебудівних підприємств України та зрештою став лідером серед боржників. Проблеми з виплатою зарплатні та відрахуваннями до різноманітних фондів розпочалися через відсутність замовлень. Минулого тижня «Укроборонпром» перерахував підприємству понад 85 мільйонів гривень. Працівники вперше за 5 років отримали гроші, але виявилося, що на всіх коштів не вистачило. Якщо на ці 54 мільйони, які були основна задовженість по зарплаті, виплатили ще 34,7 мільйона на компенсацію. Я ж думаю, що ці 34 мільйони були виплачені з учетом компенсації на ці 54 мільйони. Так чи ні? Ну от тим, які працюють, їм вистачило, а нам не вистачило. З Миколаївського суднобудівного заводу за останні роки звільнили майже 500 людей. Працюючих – дещо більше 300. Керівник підприємства запевнив, усі гроші, які отримали, виплатили. А розрахуватися повністю зі звільненими зараз не можуть. Сума компенсации за задержку по выплате заработной платы уволенным, безусловно, она существует и ваше законное право. Она будет выплачиваться с тех контрактов, которые нам обещались здесь же, когда все это дело происходило. Это корвет, это особо, это крейсер оттуда. Сейчас у меня просто взять негде. За словами гендиректора, тепер завод має заробити не лише на погашення боргу, а й на те, щоб повернути державі майже 86 мільйонів. А от учасники акції переконані, мали би отримати ще по кілька десятків тисяч гривень і побоюються, що про решту заборгованості можуть забути. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер, Миколаїв. Закрити не можна залишити на Хмельниччині. Селяни повстали проти закриття єдиної школи. Чому місцеві чиновники вирішили позбутися гімназії, з'ясовували наші журналісти. Невелике село Берчівка. Тут на півтисячі жителів усього 45 школярів. Навчаються вони в старенькій гімназії. Саме її районні чиновники вирішили закрити. Ніякої думки батьків ніхто не питав, ніхто не прислуховувався. Ми взагалі нічого не знали. Це буквально 2 роки назад почалося це, вони сказали, що будуть закривати школу. Батьки школярів обурюються. Реорганізувати заклад вирішили тишком, тож почали буквально штурмувати районних чиновників. Ті зглянулися, в Борщівці залишили початкову школу. Решту дітей уже з 1 вересня переведуть до сусіднього села. Дітей наших міська рада, як то кажуть, викинула. Викинула з села і викинула зі школи, і куди хочете, туди йдіть. Ми не згідні з батьками, щоб наші діти йшли в другу школу. Наталя Швець – багатодітна мама. Після так званої реорганізації її 2 найменших діток залишаться в Борщівці. Старші поїдуть навчатися до нової гімназії. Від такого поділу дітей жінка в розпачі. Це не є як для мене плюс, тому що мені тоді доведеться своїх старших 3 дітей, вони в старші класи, відправляти кудись на чужу школу. Позадуває, зима, морози. Я не хочу своїх дітей ділити. Хочу, щоб вони були в одній школі. Це як своя, як сім'я. До нової школи 6 кілометрів. Турчинецька гімназія просторіша і має актову та спортивну зали. Об'єднати навчальні заклади вирішили заради економії, кажуть освітяни. І вже закупили новенький шкільний автобус. Якщо у класі 2 дитини в одному навчальному закладі і 3 учні в іншому навчальному закладі, 2 учні і 3 учні, буде 5, буде нормальний повноцінний клас. Усі старшокласники, ще раз повторююся, досить комфортними умовами будуть доставлятися до сусіднього навчального закладу, який є типовим, який відповідає всім вимогам. Однак віддавати дітей до нової гімназії батьки не погоджуються. Школа добра, вона школа тепла, ремонт теж тут добрий, зробимо, якщо не зробили, ще що не підкрасимо. Проти змін і самі учні.
я би не хотів йти в другу школу, тому що ну, я там нікого не знаю, я не звик там, а тут я вже всіх знаю і звик. Педагоги впевнені, зміни лише нашкодять дітям. Аби адаптуватися до нових вчителів та однокласників, їм знадобиться щонайменше півроку. Це вже для дітей цей стрес. Діти повинні звикнути і до нових вчителів, і взагалі до нового закладу. Вимоги будуть, звичайно, вимоги такі самі, але все ж таки дітям потрібно звикати. Аби відстояти гімназію, батьки готові навіть власними силами звести спортзал. А якщо і це не допоможе, підуть на радикальніші дії. Протестувати готові навіть у столиці. Артем Антоненко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область. Екологічний стан Чорного моря потроху поліпшується, хоча воно і залишається найбільш засміченим у Європі. Яких висновків дійшли науковці, знає Андрій Анастасов. На румунському судні «Маре Нігрум» українські та грузинські вчені здійснили вже дві масштабні експедиції. У різних куточках Чорного моря вони відбирали проби води, щоб зрозуміти, якими речовинами та в якій концентрації вона забруднена. Для цього використовували сучасне обладнання. Також відбираємо проби донних відложень, які також важливі з точки зрення екосистеми, тому що більшість загрязнюючих веществ депонуються в донних відложеннях, потім змучуючись, піднімаються знову води. Обладнання дозволяє на максимальних глибинах для Чорного моря, це 2100 метрів. Висновки оприлюднили в Одесі. Отже, наразі основні джерела забруднення моря – стічні води, сільське господарство, яке використовує пестициди, відходи від фармакологічних заводів. У воді, наприклад, знайшли ртуть та діоксин. У подальшому на підставі цих даних учені розроблятимуть план заходів для покращення стану водойми. Це можуть бути різні заходи. Може бути заборона певного пестициду. Ми чули, що в Європі певні типи, які ми знаходимо в Чорному морі, вони є заборонені. Отже, назріває дискусія з приводу заборони цього пестициду, очевидно, в Україні. Позитивним моментом, зазначають учені, є те, що екосистема Чорного моря, хай і повільна, але відновлюється, бо здатна до самоочищення. Так сюди масово повертаються камбала та краби. Крім того, сприятливо впливають екологічні програми, які реалізовує Євросоюз. Я убежден, що Чорне море возвращається к жизни. 13 мільярдів євро, які вложив Євросоюз для очистки ріки Дунай, сработали. І це один із доводів того, що Чорне море в лучшому стані, чим то було. Під час моніторингу дослідили також популяцію місцевих дельфінів. Ці китоподібні своєрідні індикатори чистоти води. За їхньою поведінкою можна швидко оцінити стан усієї екосистеми. Ми дуже занепокоєні станом морської свині в Азовському морі. Там популяція за останні 15 років зменшилась більш ніж в два рази. Перш за все через загибель у браконьєрських рибальських сітках. І є побоювання, що врешті-решт вона може зникнути, якщо не зупиниться браконьєрство. Уже сьогодні на тому ж судні вчені вирушать у нову експедицію Чорним морем. Результати планують оприлюднити наступного року. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтер», Одеса. Тим часом у Києві пляжний сезон саме у розпалі, навіть попри мінливу погоду. А от чому якість води у Дніпрі з року в рік погіршується, розповість Любов Кукла. Відпочинок без альтернативи. Ні, я вже нескільки літ не купаюся. Я знаю, що не можна купатися, бо зараза всяка, тому ми ще не купалися. Але моя дитинка вже ходила. Або як кияни дозвілля своє проводять. 14 пляжів функціонує повноцінно, всі вони приймають відпочиваючих, ви бачите. Дійсно, людей біля водойм багато, погода дозволяє. Чого не скажеш про воду у Дніпрі? Чим більше стоки будуть в Дніпрі, тим вона більше буде загрязнятися. А якщо ще її не чистити? Йдуть великі опади, зливи, погода міняється різко у нас. В Києві вся ливнева каналізація потрапляє, на жаль, у Дніпро без очисних споруд. Також вода буває прогрівається, ні, цвітуть ці незелені водорослі. Насправді, багатьох киян навіть це не лякає. Зелений, жовтий, червоний – на пляжах такі ж правила, як і на дорозі. Та от нині тут переважно або купатися заборонено, або не рекомендовано. Чому? Що знову не так з водою у Дніпрі?
Щорічно спостерігаємо погіршення стану води в Дніпрі та Десні. Ще з червня місяця ми фіксуємо перевищення показників безпечності за ешеріхія колі, за лактозними паличками, за іншими бактеріями, які вказують на небезпечне перебування в даної воді. Що стосується сьогодні, в серпні місяці ми спостерігаємо і очікуємо погіршення стану води Дніпро взагалі через зростання сінозелених водорослів. Отже, аби попередити людей, комунальники встановили на пляжах ось такі прапорці. Вони вказують на якість води у річці. Але є одне але. Відпочивальники про них ні сном, ні духом. Як вам вода? Отлично. Тільки от цвітіння от нього дуже нравиться і радує. Ну, власне, а чому прапорці червоні і жовті, ви знаєте? Це зв'язано щось, видать, з предупрежденням штормовим або щось там. Штормовим. Не вникало. Не знаю, що це таке. Так це, якщо ходять по річці катера. Щойно розповідаю, виправдовуються, мовляв, їх про таке не інформують. Тож чиста вода чи ні, визначають лише за кольором і прозорістю. А даремно, адже так можна не на жарт захворіти. Звичайна кишкова паличка або ешеріхія колі, які є індикатором, що в даній воді може бути які патогенні і умовно патогенні мікроорганізми. А особливо це є, перш за все, надзвичайне небезпечне захворювання – це лептоспіроз. Лептоспіроз – це особливо небезпечне захворювання, в 10-15% це літальні випадки. Ані хвороби, ані смертельні випадки налякають як відпочивальників, так і завзятих рибалок. Хоча самі розповідають, через погану екологічну ситуацію у Дніпрі навіть риби стало менше. Орешок розмножається. Кислород убивается, рыба дохнет. Ну, вот що і йде насчет екології. І риби менше, і люди не йдуть сюди. Зрештою, хоч поки екокатастрофою це назвати не можна, але тенденція вказує. Надалі може бути і найгірше, якщо люди самі не припинять забруднювати головну водну артерію України. Любов Кукла, Сергій Калибник та В'ячеслав Фролов. Подробиці – телеканал «Інтер». Запорізькі рятувальники долучилися до флешмобу «Не паркуй авто на пожежному гідранті». До такої акції їх спонукав нещодавний випадок у Києві, коли припарковані машини завадили пожежникам часто дістатися до системи подачі води, а як наслідок у вогні загинула жінка. Щоб уникнути подібних ситуацій, вогнеборці робили попереджувальні написи на асфальті біля колодязів, де розташовані пожежні гідранти, показали, як підключатися до них і провели роз'яснювальну роботу серед водіїв. Пожарний гідрант – это когда в цистерне заканчивается вода пожарной машины, они берут вот люк с пожарного гидранта, чтобы там, а там постоянно есть вода. Как правило, біля пожежних гідрантів встановлені вказівники, і ви можете бачити їх на тій стороні вулиці, на стовпі або на будівлях з вказанням відстані та напрямку до пожежного гідранта. Податкові канікули для молоді. Сусідня Польща скасувала оподаткування для громадян до 26 років. Як новий закон стосується України, знає Ірина Іванова. Втримати всіма засобами. Польська влада вирішила ліквідувати податок на прибуток для молодих поляків. Головна умова – мати менше як 26 років, а річний дохід не повинен перевищувати 20 тисяч євро в еквіваленті. Закон не поширюється тільки на засновників приватних компаній. Усе це для того, щоб молодь вибирала для життя і роботи батьківщину, а не багатші країни ЄС. Примусовий виїзд нашої молоді має припинитися. Вона повинна залишатися в Польщі, повинна хотіти тут зоставатися. Наш обов'язок – над цим працювати. Така реальність. Для втілення мети ще цього року вкладемо в проект мільярд злотих. Ініціативу просувала урядова національно-консервативна партія «Закон і справедливість». Разом із тим вона збільшила виплати на дітей, а також пенсії. І це за 3 місяці до парламентських виборів в Україні. Купують виборця не інакше, заявили політичні опоненти. Складно не помітити, що така активність відбувається напередодні виборів. 2 роки, рівно 2 роки вони змарнували для молодих поляків, відколи наша платформа представила економічний план. За даними уряду, податкові пільги поширяться на понад 2 мільйони поляків. Вони почнуть діяти з 1 серпня. Економісти сподіваються, що закон, уже підписаний президентом, допоможе не тільки збільшити зайнятість молодих людей і викорінити нелегальне працевлаштування, а й втримати в Польщі молодих українців.
Польща гостро відчуває нестачу кваліфікованих працівників. Молодь виїжджає у Західну Європу, надаючи перевагу ліпшому соціальному захисту. Не секрет, що частково цей брак кадрів покривають українці, які їдуть сюди на навчання та на роботу. За даними тамтешнього центрального статистичного управління, торік 73% дозволів іноземцям на працю в Польщі отримали саме українці. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». На криваве побоїще перетворився гастрономічний фестиваль у каліфорнійському містечку Гілрой. Нападник цілив по людях із гвинтівки. Як наслідок, троє загиблих, 15 постраждалих. Хто стрілець і чому взявся за зброю, розповість Анна Філь. Як розповіли очевидці, спершу подумали, що почався феєрверк чи концерт. Аж поки люди не почали панічно розбігатися. Я саме купував попкорн, коли почув перші два постріли. Тоді ж заграла музика на сцені, і я подумав, може так розпочинають концерт. Але за кілька секунд прогриміло з десяток пострілів. Люди, діти падали на землю. Одна куля влучила в ногу нашій подрузі. Вона зараз у лікарні. На місці були поліцейські. Вони знешкодили стрільця менше, ніж за хвилину. Утім, від куль постраждали 15 людей. Троє загинули, серед них 6-річний хлопчик. Четвертою жертвою став сам нападник. Зловмисника застрелили на місці. За попередньою інформацією, він потрапив на територію фестивалю через річку, що тече повз парковку. Ймовірно, випиляв дірку в огорожі, пробрався непоміченим. Особу стрільця встановили. Ним виявився 19-річний хлопець. Чому взяв до рук гвинтівку – невідомо. Кажуть, цілив навмання. Очевидці, які бачили нападника, розповідають, хтось, тікаючи, вигукнув до нього. «Навіщо це робиш?» А той відповів – «Бо я злий». А ще в поліції припускають, міг діяти не сам. Дехто зі свідків повідомив, що нападників могло бути двоє. Але ми не знаємо, чи стріляла ця друга людина, чи якимось чином допомагала спільникові. На місці злочину працює і місцева поліція, і ФБР. По-перше, хотів би сказати, що приголомшений і засмучений тим, що сталося. Закликаю містян думками і молитвами підтримати постраждалих, доки наші правоохоронці розслідують цю безглузду трагедію. Свято, яке у ці вихідні затьмарило горе, називається «Фестиваль часнику». Присвячене воно пікантним закускам і напоям. Це щорічний захід. За даними організаторів, його відвідують близько сотні тисяч людей. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Солдат Джин в Ірані стверджують, що на службі в Ізраїлю міфічні істоти. Про шпигунсько-чаклунські пристрасті після реклами. Дочекайтеся. Гучна відставка. У Сполучених Штатах зміниться глава національної розвідки. І все через особистий конфлікт із Дональдом Трампом. Чому топ-чиновники не зійшлися характерами? І хто прийде на зміну? Дмитро Анопченко з'ясував усе у Вашингтоні. Керівник національної розвідки був останнім, хто в команді Трампа ще міг сперечатися з шефом. Серед топ-чиновників відстоювати свою думку, окрім нього, були здатні хіба що Нікі Хейлі та Джим Меттіс, але всі вони пішли з посад. А зараз звільняється і Коутс, написавши заяву про відставку, аби випередити події, щоб Білий Дім його не звільнив. Посада надважлива. Створили її після терактів 11 вересня, і цей чиновник фактично керує всіма 16 розвідувальними відомствами Сполучених Штатів. Але Дональд Трамп спільної мови з Коутсом не знайшов. Не зійшлися характерами, та навіть більше, розійшлися у поглядах. Трамп все ще вірить, що він зможе домовитися із Кімом. А директор національної розвідки публічно говорив, що КНДР обов'язково обдурить. Трамп вбачає небезпеку в Ірані, а Коутс вважає, що ця країна не здатна створити атомну бомбу. Та найбільші розбіжності щодо Москви. Втручання в американські вибори, санкції щодо Росії. Тут позиції у Трампа і його колишнього підлеглого кардинально різні. Через це радники Трампа давно вже рекомендували Коутса звільнити. Скільки міг, захищав давній друг, віцепрезидент Пенс, але і його впливу зараз виявилося недостатньо. Трамп хоче бачити на цій посаді людину абсолютно лояльну, яка не буде із ним сперечатися. І з кандидатом теж не вагався. Посаду отримує конгресмен від Техасу Джон Редкліф. Людина віддана йому на всі 100. 53 роки, був мером маленького містечка в Техасі, потім працював прокурором. На своєму сайті хвалиться, мовляв, заарештував 300 нелегалів лише за один день. Останні 5 років – робота в Палаті представників, де його зарахували до п'ятірки найбільш консервативних конгресменів. Навіть віддали другий номер у цьому рейтингу.
Редкліфу ще доведеться пройти затвердження в Конгресі. Втім, там своїх не здають. Він всіх знає, і його всі знають. І, схоже, найближчим часом американська національна розвідка все ж отримує найбільш лояльного главу за всю історію організації. А Трамп позбавиться останнього шансу почути від членів команди думку іншу, ніж його власна. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Проєкту немає, контракти на його реалізацію є. Німецькі депутати вимагають пояснень від міністра транспорту. Урядовець поспіхом уклав низку угод. Тепер держава змушена буде платити чималі компенсації. Кому, розкаже Тетяна Логунова. Неприємності в німецького міністра транспорту почалися через проект «Дорожній збір». Кілька років тому відомство запропонувало запровадити плату за проїзд автобанами. І розробило таку модель. Усі водії купують вінєтку вартістю від 10 до 130 євро, залежно від терміну дії. Але зі своєї кишені за неї платять тільки іноземці. Власникам машин, зареєстрованих у Німеччині, витрати компенсує держава за рахунок зниження податку на авто. Збирати з водіїв гроші німці планували вже з наступного року, але проект довелося зупинити. У червні його забракував суд ЄС як дискримінаційний за національною ознакою. Коли суд оголосив своє рішення, розгорівся гучний скандал. Виявилося, що Міністерство транспорту вже уклало низку контрактів з фірмами, які мали займатися виготовленням та реалізацією віньєток. І тепер, розриваючи угоди, державі доведеться виплатити їм компенсації. І йдеться про сотні мільйонів євро. Тепер німецькі депутати вимагають від міністра пояснень, чому Андреас Шойєр не послухав радників, які рекомендували не квапитися і дочекатися рішення суду. Представники трьох опозиційних партій хочуть доручити розслідування цієї справи спеціальному парламентському комітету. Якщо ми подивимося, що накоїли Андреас Шойєр і його попередник на цій посаді, то інакше, ніж катастрофою, це назвати не можна. Громадяни Німеччини змушені будуть дорого заплатити за повний провал міністрів від Християнсько-соціального союзу. Сам міністр готовий відповідати за кожен крок. Звинувачення на свою адресу вважає політичними іграми. Я реаліст у політичній боротьбі завжди так. Опозиція ставить нові і нові запитання. Навіть якщо ти абсолютно прозорий і надаєш усю інформацію, а я це роблю, будуть нові запити. Так і цього разу. Це елемент політики. Пояснення міністра транспорту депутати заслухають у вересні. Наразі в парламентарії в літні канікули. Тетяна Огнович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Брекзит за будь-яку ціну. Британія готується розірвати відносини з ЄС без жодних домовленостей. До вирішального дня залишається 3 місяці. І Лондон має намір різати по-живому. Більше розповість Світлана Чернецька. Більше жодних поступок Євросоюзу. Новий прем'єр вибирає мову ультиматумів. Борис Джонсон дав завдання уряду готуватися до жорсткого виходу з ЄС. На втілення цього сценарію додатково виділять 1 мільярд фунтів. Із них 100 мільйонів піде на одну з найбільших інформаційних кампаній в історії країни. Зніматимуть рекламні ролики про життя після Брекзиту та розсилатимуть листівки із покроковою інструкцією, як готуватися до цього. Зокрема, порадами, як планувати подорожі за кордон і запевненнями, що нестачі їжі та ліків не буде. Останні 3 роки ми ставилися до Брекзиту як до невідворотного катастрофічного погодного явища. Але вихід із ЄС – це шалена економічна можливість робити те, що нам не дозволяли робити десятиліттями. Позбутися бюрократичної тяганини, створити нові робочі місця і надати поштовху креативності інноваціям, якими так відома Британія. Утім, за цією бравадою прихована справжня мета прем'єра – домовитися із ЄС про злагоджений вихід на своїх умовах. Лондон іде ва-банк. І якщо загроза Брекзиту без угоди не змусить Європу поступитися в переговорах, ніщо інше не спрацює. Ми створили структури в уряді, які мають у турборежимі пришвидшити підготовку до виходу без угоди. І, звісно, важливим є планування цієї можливості. Але також це чіткий сигнал нашим європейським друзям і партнерам, і це наш найкращий шанс отримати таку угоду, яку ми хочемо. Жорстке розлучення
розлучення з Європою завжди вважалося найменш бажаним сценарієм для обох сторін – і для Лондона, і для Брюсселя. Адже одночасне розірвання всіх угод між Британією та 27 європейськими країнами зачепить ледь не кожну сферу життя. І ані Британія, ані ЄС не готові до цього, заявили в Конфедерації британської промисловості. Там запевняють, майже в усіх галузях економіки будуть збої в роботі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Іран звинувачує Ізраїль у чаклунстві. На думку іранських богословів, єврейська держава поставила собі на службу джинів. Про те, як у Єрусалимі відреагували на ці звинувачення, розповість Антон Готліб. Сталася ця сенсація у прямому ефірі іранського національного телеканалу. Ведучий запитав свого гостя, відомого ісламського проповідника і професора університету, чи не допомагають єврейській державі надприродні сили, враховуючи успіхи її розвідки проти Ірану. Ймовірно, ведучий пожартував, але мула іронію не зрозумів і сказав так. Євреї за багато століть добре вивчили чаклунство і використовують чорну магію та злих духів. Їм допомагають джини та іфрити, щоб зруйнувати Ісламську Республіку і підірвати її могутність. Інакше їхні успіхи пояснити не можна. Джини та іфрити – казкові істоти, що вирізняються лихою вдачею. Виняток хіба що старий Хатабич – добре знайомий усім з дитинства персонаж одноіменної повісті. В Єрусалимі на слова відомого мули навіть не відреагували. Тут уже не дивуються подібним звинуваченням. Торік один іранський генерал стверджував, що Ізраїль, мовляв, краде в Ірану дощові хмари, аби влаштувати там посуху. У відповідь Ізраїль запустив сайт на фарсі, на якому публікує останні досягнення стосовно водозберігальних технологій, щоб іранські фермери могли ними послуговуватися. Очевидно, іранський проповідник мав на увазі передусім викрадення просто з Тегерану іранського ядерного архіву агентами Мосаду. Ці документи мали значний вплив на рішення Дональда Трампа про вихід із ядерної угоди з Іраном, а у самій Ісламській Республіці спричинили значні кадрові чистки у контррозвідці, адже вона не змогла протистояти спецоперації ізраїлітян. Ізраїльські літаки регулярно бомблять іранські бази у Сирії, тепер навіть в Іраку. Напередодні Ізраїль випробував нову систему ППО «Хет-3», здатну перехопити балістичну ракету у стратосфері. Саме такими Тегеран погрожує Тель-Авіву. Успіх перевершив очікування. «Хет-3» перехопила і збила балістичні ракети за межами атмосфери на такій висоті і з такою швидкістю, яких ми навіть не уявляли. Завдання виконане успішно, усі попадання точно в ціль. Сьогодні Ізраїль має можливість для протидії балістичним ракетам, запущеним з Ірану або з будь-якої іншої точки. Це величезне досягнення для безпеки країни. Ясна річ, допомоги джинів або інших магічних істот Ізраїль не потребує. До речі, юдаїзм категорично заперечує чаклунство. Єврейська держава спирається на новітні технології. Американці, наприклад, які категорично забороняють одержувачам своєї зброї вносити туди будь-які зміни, дозволяють це робити виключно Ізраїлю. Навіть найновіші F-35 проходять тут окрему модернізацію. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Як пакистанський журналіст прославився на весь світ, чому у Вірменії після вихідних сухого місця не лишилося? І хто така рожева бандитка, на яку полює ФБР? Про це та інше у нашому огляді. У Німеччині двоє чоловіків, гід і його клієнт, застрягли в підтопленій печері. Туди вони напередодні вирушили на екскурсію. Утім, після зливи усередині сильно піднялася вода, і вибратися назовні мандрівники самотужки вже не змогли. Застрягли за 600 метрів до виходу з підземної галереї. Там розгорнули рятувальну операцію, спорядили понад 80 надзвичайників. Ті спочатку передали заручникам теплі ковдри та їжу, відтак почали вже їх визволяти. Першим на поверхню вивели провідника. Туриста трохи згодом. Майже 4 тонни кокаїну на катері у Карибському морі перехопила влада Панами. Судно прямувало з Південної Америки до США. На борту було 5 колумбійців. Їх заарештували. Драгдилерів тут затримують уже не вперше. Через Мексику і країни Центральної Америки традиційно проходить велика частина наркотичних речовин із Південної Америки у США.
ФБР серйозно взялося за пошуки рожевої бандитки. За інформацією про місце її перебування обіцяють 10 тисяч доларів. Протягом минулого тижня жінка пограбувала 4 банки. При цьому жодного разу навіть не погрожувала зброєю. Просто підходила до робітника фінансової установи із запискою, якій вимагала видати їй гроші. І щоразу банкноти складала в рожеву сумочку. За це й отримала прізвисько. Королівська редактура. Герцогиня Сасекська Меган Маркл стала першою запрошеною редакторкою журналу Vogue за всю його 103-річну історію. Вона взяла участь у створенні політурки номера. На ній світлини 15 жінок, які змінили світ. Усіх героїнь особисто відібрала герцогиня. На обкладинці є й 16-й слот у вигляді дзеркала. Він, як і задумала Меган, демонструє, що кожна читачка також по-своєму змінює світ на краще. З епіцентру подій. У Пакистані кореспондент одного з телеканалів зробив репортаж про повінь, стоячи по горлу у воді. Під час включення ледве мікрофон не втопив. Такий оригінальний виклад подій швидко поширився у мережі, а журналіст став справжньою зіркою серед мільйонів інтернет-користувачів. У боснійському місті Мостар відбулися чергові змагання зі стрибків із мосту в річку Неретву. Такі турніри проводять тут майже півтисячі років. Залежно від рівня води у Неретві, висота прольоту варіюється від 24 до 30 метрів. Вода у річці рідко прогрівається вище за 14 градусів за Цельсієм, але це лише додає змаганням гостроти. Подивитися на сміливців з'їжджаються тисячі туристів з усього світу, а успіхи учасників оцінюють заслужені спортсмени попередніх поколінь. Свято Вардавар відзначили в Вірменії. Цього дня, за традицією, усі обливають один одного водою. У язичницькі часи обряд пов'язували з богиною родючості Аздгік. За християнства його приурочили до традиції очищення. Але учасники, вочевидь, переважно просто радіють можливості подуркувати. Цьогоріч до Вардавару влаштували ще й генеральне прибирання парламенту. З будівлі винесли і почистили килими. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.